Головний інженер, наш депутат, ми їх попросили, привіз знаки, надпис «Рівне» для нашого корабля, який називається «Рівне». Я його побачив буквально за 5 хвилин до сесії, можливо, за півгодини до сесії. Дуже гарно зроблено. І ми домовилися з керівництвом там їхнього штабу і з командою корабля, що наші депутати поїдуть, там вони ще деякі замовлення зробили, і прикріпимо урочисто на наш корабель, щоб він виходив в море вже під надписом «Рівне». Дуже гарно зроблено.